Добре. Чесний Отче, шановні пані, панове, друзі, я радий вітати вас у цьому гарному залі. Очевидно, що з цього огляду треба згадати про світлої пам'яті владику Мілана, який надзвичайно багато приклався до того, що, як ви бачите, резиденція помітно змінилася, як зовні, так і всередині, і до неї вдихнулося життя. І, до речі, можливість таких проводження проєктів – це так само пов'язано саме з діяльністю цієї людини. Перед початком самої лекції хочу сказати, що, в принципі, моя робота є дотична до того, що говорив Михайло Серохман учора, тому що, очевидно, весь проєкт спрямований на роботу на популяризацію дерев'яної церковної архітектури. І очевидно, що з цією темою працювало дуже багато дослідників. Ще один пласт, який дуже тісно пов'язаний із церковною архітектурою, зокрема дерев'яною архітектурою, це пласт, котрий розкриває суть самої церкви. В чому проблема? Бачите, якщо ми бачимо з вами язичницький храм, зокрема, наприклад, Парфенон у Греції, то це є храм, який все оздоблення має зовні. Чому? Ну, та тому, що це є дім, в якому проживає Бог, люди до нього ніколи не заходили, і це була презентація присутності, наприклад, Афіни в Афінах. Так? Храм християнський кардинально відрізняється від того і відрізняється тим, що у нього все є сконцентровано всередині. Тому не випадково ранні християни почали використовувати не щось інше, а суспільну будову, яка називалася базиліка, бо вона була найкраще освітленою, так? Там могло зібратися дуже багато людей, і відповідно все, що оздоблювалося, все, що розкривало сутність, будемо казати, церкви, будувалося всередині. Тому лекція поділена на два етапи. В першому, за перший, як би казати, той розділ або перший блок, я попробую сказати, що. Перше, гіпотеза появи тридільної церкви. Їх є кілька. Ми кожен із вас можемо зробити висновок, яка нам подобається, яка не подобається, так, але їх є кілька тих гіпотез. Друге, що я буду старатися зробити, показати саму ідею, звідки вона береться із вчення, тому що я мушу тут залучати те, що говорить церква загалом до розуміння церковного мистецтва. Бо якщо ми не розуміємо самих підходів християнства до того, чому воно так, то кінці кінців ми так зовні не можемо зрозуміти, для чого, що, де знаходиться. Тобто, я буду говорити певні речі, які стосуються, ну, можна казати, такого теологічного погляду, не тільки мистецтвознавчого погляду. Далі я постараюся схарактеризувати структуру класичного іконостасу, який ми маємо. А після того я попробую у другому розділі розказати про особливості розвитку нашого церковного живопису, починаючи від іконопису і завершуючи монументальним живописом, зокрема Йосипом Бокшеєм, з якого починаємо, і ця заставочка є його. Тут ми маємо святі Східної церкви, де ми маємо з вами прекрасну церкву, з якої починав Михайло Серохман свою подорож. Це є Ужок, це є та церква базова, яка надзвичайно захоплювала дуже багатьох дослідників. Якщо можна далі, це ми пропустимо, бо я не буду мати стільки часу зупинятися на термінології. Я хотів зупинитися на термінології. Єдине, що хочу сказати, коли ми говоримо про вчення, так, говоримо про Біблію і говоримо про 10 заповідей, то ми знаємо, що забороняється зображати.
Якщо беремо Старий Завіт, абсолютно зображення забороняється. Однак, ми вже можемо бачити з вами в ранньохристиянську епоху, це ми будемо говорити зразу після появи християнства, зокрема після формування християнських спільнот у Римі, ми бачимо з вами зображення. Очевидно, що ці зображення в катакомбах не були іконографічні. Переважно ми маємо з вами символіку. Чому символ? Тому що коли є закрита спільнота, вона розуміє цей символ. Він є невідкритий для зовнішності. І тому символом було дуже легко послуговуватися для того, щоб відображати дійсність ту, котру хотіла презентувати церква всередині себе. І тому очевидно, що ми будемо мати переважно зображення христограми чи рибки. Так? Рибка була відкрита для всіх, тому що це є поняття «іхтіс», так, який з грецьке слово «риба», який ми можемо, якщо розберемо по ініціалах, це є Ісус Христос, Син Божий Спаситель, якщо так перекладемо, так? Якщо можна далі. І от такі символи будуть з'являтися в великій кількості в катакомбах. І отут ми маємо з вами якраз катакомби Прісцили, де збереглася величезна кількість живопису у Римі. Чому я заліз туди? Щоб ми зрозуміли, що ми маємо ідейно у самій церкві. Бо ідея церкви не є побудована тільки конструкцією. Вона пов'язана абсолютно із життям самої церковної спільноти. Далі, якщо можна, це ми маємо друге століття. І отут ми вперше з вами зустрічаємося саме в катакомбах Прісцили із Богородицею, з немовлям і ангелом, який благовістить їй. Так? Тут ми вже зустрічаємося з вами із початками іконографії, але очевидно, що іконографічне зображення у катакомбах переважно буде з'являтися з 3 століття нашої ери. Переважно ми побачимо зображення, наприклад, Ісуса Христа з 3 століття, ми вже чітко бачимо його. А тут ми будемо зустрічатися як з алегоричними, так і з іконографічними. Наприклад, зображення «Добрий пастир». Дуже часто, якщо би ви читали радянську літературу, то будете зустрічатися з тим, що вони самі не знали, як виглядав Христос, тому що часто його зображали як молодого пастуха. Очевидно, що це не є зображення Христа, це є алегорія Христа, зображення у алегоричному образі, як того, хто шукає заблудлу вівцю, очевидно. Але коли ми коли дивимося, наприклад, на апостола Павла, який проповідував у Римі, то ми його будемо бачити тут іконографію, бо це є той вчитель, який приніс вчення до язичників у Римі. Якщо можна далі. Так от, виходячи із після Міланського едикту, який був прийнятий імператором Константином 313 року, християни є легалізовані, вони можуть вільно служити, і відповідно ми будемо бачити з вами використання храму. Якщо раніше ми храмів християнських не бачили і бачили служіння виключно в катакомбах, це було підпільне служіння, то з цього моменту ми будемо бачити, як багато людей входять до храму, раз імператор війшов, і з'являються християнські храми. Тут ми маємо храм у Віфлеємі. Це один із збережених храмів, які досить добре нам презентують, як виглядали ранньохристиянські храми. І він був пов'язаний якраз із будівництвом в часі святої Гелени і Константина, коли він був збудований. І ми дуже добре можемо бачити, що передня частина, він ділиться по суті на 3 частини. Передня частина – це є перестильний дворик. Це, по суті, є місце, як тоді називалося для оглашених. Це ті, котрі були готові прийняти вчення. Це є зовнішнє. Далі ми маємо з вами наос, корабель із грецького. Символ корабля абсолютно присутній через ковчег, тобто місце спасіння. Це є ті, котрі увійшли в церкву через слухання слова, проповіді, вони є в церкві. І є вівтар. Це є священне місце. Тут ми маємо його в вигляді такої восьмикутної ротонди, де внизу маємо саму печеру, де, як передання говорить, народився Христос. Таким чином, ми маємо уже з самої церкви ідею тридільності. Перше, це є притвор, це є зовнішнє, те, що є для тих, хто хотів бути християнином, або ті, хто були відлучені від християнства. Центральна частина храму – це є наос, місце спасіння, і вівтар – це є те, куди прагнемо, але він має дещо складнішу символіку, якщо говорити. Ідемо далі. Отут ми маємо дуже добре представлена іще одна річ. Це ми маємо церква святого Климента у Римі. Вона є дуже важлива для нас. Чим? Ну, по-перше, вона нам демонструє такі перші перегородки, які з'являються в церквах. Так? По-друге, ми маємо з 4 століття там археологічні пам'ятки, і нижній храм датується саме цим періодом, і саме там похований святий Кирило, який має відношення до тої абетки, котрою ми користуємося з вами. Так? Далі.
І переходимо до наших традиційних церков. Тут ми маємо тридільну церкву Зушка, як ви бачите, про неї дуже багато говорилося, і йдемо далі. І перша ідея, перше припущення, звідки ми маємо ці тридільні церкви? За припущенням Михайла Драгана, який надзвичайно активно займався вивченням нашої архітектури з обох боків Карпат, він припускає такої думки. Тут ми маємо з вами хата з Либохори, Львівська область, це 19 століття, і ви дуже добре можете бачити тридільність самої хати. Бачите, ми маємо з вами з цієї сторони сіни, далі маємо з вами хату, а далі маємо з вами комору. Комора має інший вхід. І, як правило, в бік комори завжди була поставлена стінка, так званий причілок. Саме на причілку знаходилися всі образи. Перед причілком саме священне місце було для хати, це був стіл, так? Де абсолютно сиділа завжди родина, де відправляли відки покійника, відправляли, куди приносили новонароджену дитину і так далі. І з цим причілком було дуже тісно пов'язане, ну, поняття чоловіка. Чоло, чоловік, причілок, хчільний і так далі, бо це є місце, будемо казати, дуже важливе у всякому домі. Так? Тому, наприклад, у традиції або в патріархальній культурі нашій, наприклад, сидіти на столові було заборонено, бо казали, яка мені паска всілася на той стіл. Так? Бо тільки паска, хліб міг стояти на столові. А якщо хотіли говорити, наприклад, про дівчину, що вона не дуже доброї поведінки, казали, то це така, що буде на столові танцювати. Тобто стіл мав означення сакральне для традиційної культури, будемо говорити. І тому Михайло Драган виходить до такої думки, що заломи у храмі з'являються дякуючи оцій стрісі, яку ви бачите, яка складається із ступів і з'являються заломи, а тридільність церкви нашої формується дякуючи будівництву карпатському. Бо ви знаєте, що існує теорія, за якою кажуть, що наші церкви, котрі є тридільні, що це є церкви, які мають традицію візантійську, а на неї потім приходила традиція західна. Я би був не такий впевнений, мені здається, що коли почали формуватися християнські спільноти у селах, а це є значно пізніше, бо на території нашій ми можемо припустити, що після прийняття християнства сільські громади почали пізніше приймати, і це ми можемо говорити максимум 13-14 століття. Саме на той час починає з'являтися в великій кількості архітектура дерев'яна. І з цим часто пов'язують і появу високого іконостасу, бо на нього переносяться, як би казати, зображення, котрі знаходилися у великому храмі. Так, то за теорією, на думку Михайла Драгана, от це є початком будівництва нашої тридільної церкви. Ідім далі. Тут є спроба, це є церква Вішка, план церкви Вішка, план Бойківської церкви з Лихбохори і верхня частина – це є так само церкви з Вішки. Якщо хату можна було будувати з одного вирубаного, будемо казати, бруса смереки, то очевидно, що церкву так було не можна і потрібно було знайти зв'язок. Тому зменшується, щоб можна було логічно ув'язати зруби між собою, і з'являється отакого типу тридільна триверха церква. Це одна. Друга ще є фантастичніша, бо каже, що вона пов'язана із дохристиянською традицією, тому що посилаються на Велесову книгу, де говориться про те, що слов'яни поклоняються в триглаву, а він є Яв, Нав і Прав. Нава пов'язується Нав, навіяне, то, що небесне, так? Але мушу сказати, що ніде не зафіксовано храмів слов'янський, тільки Балтський храм, це на острові Рюген, де фіксує його Дітмар. Так? Інших храмів, як правило, не зустрічаємо, ми знаємо капища. Тому говорити впевнено, що ця теорія має під собою основу, якось дуже складно, тим більше, що сьогодні ми маємо дуже багато сумнівів, чи сама Велесова книга – це є історичне джерело. Так? Ідемо далі. Ще одна із теорій, дуже цікава теорія, її висунув отець Ярема, а потім він був патріарх Димитрій Української автокефальної церкви. Він на основі досліджень чеських археологів, а це є Мікульчице, де було розкопано ротонду, а ви бачите, що ротонда має центральну частину і дві півротонди додані до неї, а біля неї бачимо вкопані сваї, де були опори. Це є спроба реконструкції цієї опори, цієї ротонди. Патріарх Димитрій говорить, що якщо припустити, що традиція східна у Карпатах пов'язана з Кирило-Мефодіївською традицією, тобто це, будемо говорити, є Закарпаття, Галичина і так далі,
то тоді би можна припустити, що традиція будівництва тридільної церкви пов'язана саме із цим хрещенням. Так? А звідти було запозичено і церкву, бо будувати із каменя легше кругле, а от круглу будову збудувати з дерева неможливо, тому її заміняють на форму квадратну, бо зруб було легко створювати. Ще одна із таких теорій. Тобто, яку теорію ми будемо використовувати, дуже складно сказати, їх довести ані одну досить складно. Якщо брати за конструктивними особливостями, то так воно виглядає, що Драган має найбільшу правду. Так? Якщо говорити, якщо ми виходити з позиції хрещення і поширення християнства, будемо говорити, то, можливо, є підстави у отця Яреми. І на підтвердження ми маємо з вами дуже цікаво, я хотів показати цю річ. Це 12 століття, це є Чехія на горі Ріп, ротонди романського стилю. І маємо церкву, це є Степан П'яменц, це є ротонда Святого Миколая із Мукачівського монастиря. Це перша мурована церква, яка була зведена в Мукачівському монастирі. Якраз в Січинському вдалося її знайти у архіві Мукачівського монастиря. Якщо можна далі. Отже, підсумовуючи, ми маємо кілька теорій, які би говорили нам про появу тридільної церкви. Серед них ми маємо теорію Яреми, котра говорить, що це є ротонда, яка перетворилася на квадрат. Інша теорія, що це є хата, так? І очевидно, що тридільність обумовлюється самою суттю християнського храму, його побудовою, будемо казати, на оголошений храм вірний і сам вівтар. Так? Іконостас. Коли говоримо з вами про появу іконостасу, то ми вже бачили з вами, що у церкві Климента вже маємо з вами перегородки. Візантійська традиція знає перегородку. Якщо б ми брали з вами на матеріалі нашому, українському, то можемо впевнено говорити, що про це говорять навіть монументальні розписи. Перше, ми можемо бачити сцену Євхаристії, яку ми маємо з вами у Софії Київській, а це є 11 століття, і там ми бачимо апостолів, які підходять до Христа, і ніякої перегородки немає. Отже, 11 століття ми не бачимо жодної перегородки. Але в 12 столітті збереглася Євхаристія з Михайлівського Золотоверхового собору, у якому ми бачимо вже перегородку. Тобто ми можемо говорити, що перегородка вівтарна з'являється у церквах Києва десь із 12 століття. На цей час припадає і створення патерика. Києво-Печерський патерик, де було замовлено ікони для святому Аліпію, так? Для церкви Успіння. І є згадано, що Алімпій виконує Деїсіс і виконує дві ікони. Які ікони не написано, але Деїсіс і дві ікони. Деїсіс – це, очевидно, є наш на іконостасі апостольський ряд. Деїсіс із грецької мови – це моління. Так? Як правило, воно буде зображати три фігури. Це є зображення Христа в славі або Христа великого архієрея. По боках від нього буде зображена Марія і Іван Хреститель. А далі на наших іконостасах переважно, і це є дуже цікаво, що на наших іконостасах завжди є зображення Петра і Павла поряд із Марією. І якщо ми будемо дивитися всі наші іконостаси, переважно є зображення Петра і Павла. Найдавніший зразок іконостасу, який ми можемо згадати, це є іконостас із Успенської церкви Києво-Печерської лаври. Він є втрачений. Це є складень, який відлитий за його формою. Він нам нагадує ту форму, і ця форма для нас дуже є цінна. Тому що Петро Алепський, який у 17 столітті подорожував через Україну, описуючи так звані козацькі іконостаси, описує структуру іконостаса. І хочу вам казати, що всі наші іконостаси до 20 століття майже витримали ту структуру. Ця структура є абсолютно тут відображена. Якщо ми, бо якщо будемо брати до уваги Таранущенка, він, до речі, виводить особливість українського іконостасу. І він є поширений майже на всій території, починаючи, будемо казати, від найсхідніших точок, завершуючи Закарпаттям і навіть далі. Є впливи цієї традиції. Отже, охарактеризую трошечки сам іконостас. Я думаю, що є люди, котрі знають про нього, а котрі не знають, то це завдання моє трошечки охарактеризувати саму структуру іконостаса. Я буду його на
цій структурі, тому що, в принципі, вона є типова для всіх в подальшому іконостасів. Отже, нижній ярус, котрий ми бачимо з вами, самий нижній, так, це є так званий намісний ярус. Намісний ярус, що це означає? Тому що, коли ви дивитеся на іконостас, по праву сторону ви завжди будете мати намісну ікону. Намісна ікона завжди символізувала або презентувала нам свято або святого, кому присвячена ця церква. Тобто, присвята ми завжди будемо бачити по правій іконі. Ви, коли зайдете до кафедрального собору, будете бачити там воздвиження Чесного Христа. Якщо це є церква Михайлівська, там ми завжди будемо мати з вами зображення святого Михаїла, якщо Миколаївська, Миколая і так далі, і так далі. Можу сказати, російський іконостас не конче дотримується цього. Російський іконостас взагалі має дещо іншу побудову структури, як ми маємо тут. Ця побудова є характерна саме для території України. Так? Російський іконостас, і, до речі, грецький, має певні особливості, але я не буду в те вдаватися зараз, ми будемо характеризувати це. Далі ми маємо з вами з лівої сторони завжди є зображення святителя Миколая, і у східній традиції у нас завжди він був присутній. Чому? Тому що у східній церкві святий Миколай вважався тим, хто готовий бути милосердним ні за що. Тобто втілене милосердя. Бо це є місія церкви бути втіленим милосердям у цьому світу. Бо якщо говорити про теологію, то вона каже, де ми можемо зустрічати Христа? Через Євхаристію у церкві і через милосердя тих, хто приймає Євхаристію. Бо якщо, тобто це є присутність Христа у цьому світі, бо присутність Христа – це милосердя. Тому завжди є зображення Миколая. Біля царських воріт ми маємо дві ікони наступні. Вони є дуже важливі. І, як правило, коли ви бачите, будується церква, обов'язково ці ікони присутні. Можливо, саме ці дві ікони виконував святий Аліпій. Тому що, коли ми стоїмо по праву руку від нас, завжди буде зображення Христа Вчителя, а по ліву сторону є зображення Богородиці. Найчастіше в іконостасах наших ми маємо зображення Богородиці Одегітрії. Що мається на увазі? Христос Вчитель – це той, котрий проповідує Слово. Так? Тому що в храмі завжди слово проповідується. Але марно воно проповідується, якщо не є того, хто приймає слово. Так? Тому Марія Одегітрія, а вона не випадково є путіводна, є та, котра показує на суть учня. Розумієте? Тобто вона приймає слово і з нього народжується син. Тобто місія християнина – прийняти слово і щоб з неї народилася нова людина. Так? Тому царські врада мають на собі композицію благовіщення. Ці ікони і царські врата між собою дуже тісно пов'язані ідейно, бо благовіщення символізує те, що ти є той, хто наново народився, і якщо справді ти є той, ти можеш війти через царські врата. Так? Тому там є євангелисти, що означає теж благовістку, так? Благовіщення. Отже, цей ярус є дуже важливий, да, диаконські двоє врата. Не завжди у наших церквах, як свідчить ці протоколи Михайла Мануїла Ольшавського, говорять про те, що всі церкви наші невеличкі були часто лише мали одні диаконські врата. Тут є місце. Так. І на диаконських вратах, як правило, зображалися або архангел Михаїл і Гавриїл. Були випадки, коли зображалися композиції, це є Аарон і Мельхіседек. Так? Або були випадки, коли зображався святий Стефан і Роман Сладкопівець. Ну, але це інше. Ідемо тоді далі. О, ну нічого. Наступний ряд, а це ми маємо іконостас, який розроблявся для Мукачевської єпархії, 1781. Ми маємо іншу художню форму, але маємо ту ж саму схему. Так от, наступний ярус з центральною іконою, це ми маємо з вами праздники. Це праздниковий ряд. Як стверджують дослідники, зокрема, це стверджує і Овсійчук у своїх працях, і про це говорить Логвин, що цей ряд в українському іконостасі вже формується на 16 століття. Це є цікавий факт, тому що коли ми будемо дивитися потім у нас на Закарпатті і будемо дивитися з вами на мараморські іконостаси, то побачимо, що немає ще в 17 столітті праздникового ряду. Складно сказати, з чим пов'язано. Але в даному випадку ми маємо з вами чітко
планується праздниковий ряд. В центральній іконі завжди є зображення Тайної вечері, тому що Тайна вечеря символізує саму Євхаристію, початок. Так? А по дві сторони є розташування ікон. За Таранущенком є різна спосіб розташування. Є так званий хронологічний спосіб, це є найдавніший, коли у хронологічному порядку в події. Інший спосіб – це є спосіб розташування ікон за річним циклом, тобто свята. І третій – це так звані група богородичних і господських свят. Це характерно для 18 століття, воно вже буде будуватися в такий спосіб на іконостасі. Наступний ярус ми якраз маємо з вами над праздниками. Ми маємо з вами ряд, котрий називається «Деїсіс» або «Апостольський ряд». Це є ряд найдавніший, хочу сказати, тому що саме цей ряд сформувався ще на візантійських темплонах. І ще не було іконостасу, а на візантійському темплоні вже з'явився був ряд «Деїсісу». В центрі, як правило, є зображення Христа. Найдавніше – це Христос у славі. Далі ми будемо мати найчастіше ще зображення Христос з великий архієрей, і далі по дві сторони Павло і Петро, а далі ми маємо, відповідно, 12 апостолів. І верхній ряд, він є досить декоративний. І в даному випадку, ви бачите, це є ряд пророчий. Це ряд пророчий, тут будуть зображатися саме пророки. В центрі пророчого ряду, якщо можна назад, бачите, в центрі пророчого ряду тут ми маємо ще ікону Богородиця Воплочення. Завжди над цією композицією була Богородиця. Це є зображення Марії, на грудях якої є медальйон із Христом Еммануїлом. Так? І, очевидно, він був зображений під Голгофою, а далі починається композиція Голгофа, яка завжди завершує традиційно наші іконостаси. Давайте далі. Далі. І тут ми переходимо з вами до першого із іконостасів. Це Закарпатська Мараморщина, це іконостас 1673 року, Новоселиця, і ви дуже добре можете побачити, що тут над самим зрубом, бо перші іконостаси ми будемо мати з вами у зрубах, маємо з вами зображення Христос, Великий Архієрей, і по дві сторони Богородиця і Іван Хреститель, а далі є зображення апостолів, які поширюються і на дві бічні стінки, тому що не можна було розкрити сам іконостас на передній стінці. Нижній іконостас ми можемо датувати 18 століттям, він є пізнішого походження, хоча там є одні царські врата, які використовуються як дияконські, можливо, це є навіть кінець або початок 18 століття у цій церкві. Отак виглядає класично іконостас у найстаріших церквах 17 століття, які дійшли до нашого часу. Якщо можна далі. Тут ми маємо з вами церква і Скрайникова. Це ми маємо з вами 17-18 століття. Ця можемо датувати 17 століття. І ви бачите, дуже цікаво, от якраз наш пророчий ряд, де є в центрі зображена Богородиця. Але що цікаво, у нашій традиції дуже поширилася іконографія на цьому місці саме покрови. Складно сказати, що сприяло появі покрови і такій любові до покрови на цих іконостасах, але, як ви бачите, саме тут будемо бачити покрову. І та покрова буде зустрічатися не тільки у нас, а майже у всіх церквах, які розписані на території румунської Мараморщини. Так само буде зображення покрови. Інколи ця композиція буде поєднувати покрову із Богородицею Воплочення. Якщо можна далі. Ну і оце ми маємо з вами такий же самий розпис із Будешті. Це є територія Румунії. І ви бачите, що абсолютно та сама схема, єдине, що ці церкви значно у кращому стані збереження. Значно у кращому стані, на жаль, те, що відбувається у нас зараз із живописом, особливо хочу підкреслити церкву у Олександрівці, вона є надзвичайно загрожена, бо це, в принципі, шедевр, це унікальна церква, де найкраще було представлено стінопис в дерев'яних церквах Закарпаття. Далі, якщо можна. І от якраз той зразок, коли ми маємо зображення Богородиці Воплочення із Будешті, яка поєднує собою покрову. Тема покрови, бо вона почала асоціюватися як та, котра запобігає, та, котра покриває, котра хоронить, Богородиця, котра охороняє людину. Що можна далі? Ну і тепер до кількох типів іконостасів на Закарпатті. Ми дуже чітко знаємо з вами типологію дерев'яних церков нашого краю.
Ну, і хочу сказати, що значно гірше у нас ситуація з вивченням іконостасів. Це пов'язано з різними речами. Тому що церква переважно закрита, не завжди можна добратися до середини, до самої церкви, з тим завжди пов'язані певні проблеми, так. Але попри все, ми можемо зробити певні загальні такі висновки. Переважно більшість іконостасів, які збереглися до нашого часу, походять з 18 століття. Сказати, чому так, є досить складно. Можливо, це пов'язано із тим, що ми маємо в 18 столітті певні зміни, і вони були пов'язані із заключеними договорами владики Андрія Бачинського з Фестетичем. І так, як за договором про Марамарошу, на кожну церкву виділялися певні гроші. Можливо, саме це сприяло появі нових іконостасів, бо справді це є певний такий злет і велика кількість іконостасів. Бо на 1751-50 рік ми маємо з вами, коли описується Мараморощина, дуже багато церков, де описується, що двома образами заосмотрена. Немає образів лем якісь слабі верхні, має лише стільки-то образів, погані має образи, так? А, наприклад, на Прислі в той час говориться, що правильно всіми трьома дверями заосмотрена, тобто говориться про те, що ми маємо справу із іконостасом, який має і царські врата, і має дияконські врата, а вірогідно має і всю структуру уверх іконостаса. Щодо структури, коли ви дивитеся на цей іконостас, та схема, про котру ми говорили, про котру згадується в 17 столітті, маємо з вами 18 століття, абсолютно структура іконостасу не міняється, залишається такою самою. Давайте далі. Іконостас із ізок належить до цієї ж самої групи, і я його відношу до групи іконостасів, які створені на основі таких впливів барокового різьблення, але народними майстрами. Це працюють досить такі примітивні майстри. Можливо, воно має певні, я буду потім про живопис говорити, але тут ми маємо певні впливи, які десь пов'язують його із посадою Риботицькою. Це величезний центр, який виробляв величезну кількість іконостасів на всю територію не тільки тодішнього Польського королівства, але і на Угорському королівстві їхніх іконостасів було дуже багато. Руська традиція вимагала саме своїх іконостасів, вони будуть з'являтися в величезній кількості. Ця школа, ну я буду на ній зупинятися. Важко сказати, що це є вони, тому що весь іконопис перемальований. Перемальований на початку 90-х років безпощадно. Там знаходилася ікона Богородиці з Ізок, унікальна, про котру говорив Логенвин, що це є 16 століття. Де її доля, ми не знаємо до кінця. Але іконостас за своїми формами може говорити про початок 18 століття. Якщо можна далі. Це ми маємо з вами такий же самий іконостас із Прислупа, але він дещо є пишніший, він є пізніший. І ще далі йдемо, бо я мушу вкластися. Тут ми маємо з вами іконостас із Буківця. Іконостас з Буківця є дуже цікавий, бо нижній іконостас є створений до цієї церкви, а церква збудована 1808 року, а другий іконостас перевезений з нижньої церкви, і він є давніший. І от коли дивимося на ці два іконостаси, за своєю манерою різьблення вони різняться. Дещо за манерою письма вони різняться, але коли ви дивитеся на саму структуру іконостасу, вона чітка, одна і та сама схема буде дотримуватися. Якщо можна далі. Друга група іконостасів – це група іконостасів, які переважно були поширені на долині сучасного Закарпаття. І отут ми маємо з вами іконостас із Шелестова. Схема шелестівського іконостасу – це є він після реставрації. Це ми маємо фотографію до реставрації. Так як шелестівський іконостас пристосовувався для ікон, коли три були перевезені із Колочави, то було викинуто по одній колонії і розрізано сам іконостас. В принципі, реставрація би так не мала робитися, але вона зроблена, як зроблена. Іконостас виглядав дещо інакше в самій Шелестівській. Але нас тут цікавить інше – саме різьблення. Якщо ми візьмемо оце різьблення витої колони, вона є дуже характерне для різьблення на території Галичини, починаючи з 18 століття. І оце такого типу, десь ми маємо в Жовкві і так далі, різьблення. Ці, котрі би нам говорили про потужні впливи традиції десь із Сходу, які приходили на територію нашого краю. Якщо можна далі. До таких, от тут якраз маємо вигляд самого шелестівського іконостасу. Далі. До таких іконостасів відноситься іконостас церкви Святого Петра і Павла із села Туриця.
Так? Іконостас нижній ярус, його датується 1758 роком, а наступний ярус і його різьблення найвірогідніше відноситься до кінця 18 століття, тому що про це говорить нам різьблення. Таких зразки ми мали у Росвигові. Залишилися кілька ікон у церкві в Росвигові, котрі вказують на те саме різьблення. Подібні іконостаси є перевезені до Угорщини і... зараз не згадаю точно зразу село, не хочу ритися. Перевезені іконостаси з Закарпаття мають точно те саме вите різьблення. Такий же саме різьблення, якщо можна далі, ми маємо з вами в Гукливому. Іконостас в Гукливому виконаний 1784 року, і він є дуже цікавий, бо він змінює форму, тому що він починає творити пірамідальну форму. Це якраз характерно для Жовківської школи, вона почала змінювати. Вона починала ламати іконостас і починала творити піраміду. Перше такого типу іконостас, ми бачимо пірамідальний, ми маємо його якраз у Гукливому, коли зміщуються досередині праздникові ікони, а апостольський буде підніматися доверху. Цей іконостас взагалі є унікальний, тому що на цьому іконостасі якраз збереглися два герби, герб владики Андрія Бачинського і герб Угорського королівства у межах Австрійської імперії. Так? Далі. Але окрім того, особливо цінною є іконопис. Іконопис виконував Пер Франц, як пише гукливський літопис, німець за походженням, але чітко дотримується східної іконографії. Правда, в тій іконографії є елементи емоційності. Подивіться на це обличчя, яке воно натхненне, яке воно емоційне. Це є не ієратична ікона відсторонена, а це ікона, котра прагне говорити. І в ній є певні ознаки, я буду казати, навіть такі етнографічні, якщо говорити про неї. А окрім того, для нас є ні назад. Для нас є особливо цінна оця із цокольного ряду ікона, це є хрещення Русі. Ця ікона є єдина у 18 столітті на території Закарпаття, яку нам вдалося ідентифікувати. І це у часі Михайла Грігашія, який буде писати гукливський літопис, будемо говорити. Гукливий перетворюється на такий верховинський центр. І обов'язково акцентована от оця ікона в нижній частині. Всі ікони є поставлені, це є жертвоприношення Авраама, Аарон Мельхиседек і так далі. А єдина ікона під намісною – це є ікона хрещення Русі. Вона має логіку, але я на ній не буду зупинятися зараз. Далі. Змінюється, отже, третя група іконостасів. Це іконостаси другої половини 18 століття. І починається цей розвиток цих іконостасів, я так вважаю, десь із 1764 року. Тому що в цьому часі у Малоберзнянському монастирі з'являється різьбяр Пряшівський, як вони пишуть, впрочем, за походженням чех. Цей різьбяр Пряшевський буде працювати над іконостасом у монастирі Малоберезнянському, і з ним будуть працювати кілька художників. Серед них ми маємо, наприклад, Мартина Духновича, який потім виконає іконостас у Невицькому. Так? І от оцей іконостас уже нам вказує нову естетику. Це є рококо або то європейське класичне бароко. Тут ми маємо стелеву річ. Це вже будемо скоріше говорити про цехове мистецтво. Це мистецтво аристократичне. Це не мистецтво, яке пристосоване для потреб Східної церкви, тобто бароко пристосоване. А це безпосередньо, будемо казати, європейське бароко, яке поступово потім переходить нам у рококові мотиви. Так? І от якраз царські врата про це чудово говорять. Сам іконостас зараз знаходиться у Перехресному. Він є дещо перебудований, але збереглася величезна кількість автентичних різьблень і особливо це вражаючи ці царські врата. Починаючи із цього періоду 60-х років, ми будемо мати нові іконостаси. Це вже абсолютно інша європейська стилістика і естетика. Далі. Ну і отут ми маємо з вами Мартина Духновича. І як ви бачите, цей іконостас уже кардинально відрізняється від того, що ми бачили з вами в кінці 18 століття. Це вже іконостас, який витриманий абсолютно в новій бароковій естетиці. Очевидно, що тут ми маємо з вами вже й трильяж, який характерний для рококо. Поступово відбувається певна зміна, і ми будемо абсолютно рухатися в тій естетиці, як бачили в той час у Європі. Йдемо далі. Приклад, це є Тадей Кугаровський, який виконував живопис для іконостасу у Невицькому. А внизу це є, щоб ви бачили, це проєктується нормально такий рококовий іконостас до міста Токаю у 1791 році для Руської церкви.
Він є змінений тепер. Тільки верхня частина того іконостасу залишилася, а нижня частина утока є замінена. Вона відрізняється, вона має такі овальні образи. Але саме от оця частина, яка потім виконувалася Михайлом Спалинським, і говорить нам про прихід нової естетики у різьблення. Якщо можна далі. І тут ми маємо шедевр. Це не побоюся цього слова. Це є іконостас Франциска Феха, виконаний в 1775 році. Договір був заключений в 1775, а в 79-му було різьблення виконано. І що хочу сказати, іконостас вражаючий. Є лист, в якому Франциск Фех пише до владики Андрія Бачинського і говорить, що ви мені мусите сказати схему, бо інакше я його не буду виконувати, бо це йдуть гроші імператорські, а я не можу виконати це погано. Тобто тут ми маємо класичну цехову роботу. Це є чудовий зразок далі збереження традиції нашої. Чому? Бо якщо ми візьмемо іконостас Львівського собору Святого Юра, а це виконує Фесінгер у 1764 році, то цей іконостас уже втратив структуру. Він буде мати намісний ярус, але інших ярусів немає. Він є відкритий, він відкриває вівторний простір. Цей іконостас зберігає ту рівну тяблову схему, але набуває вже дещо іншої естетики. Це є вже рококо. Це естетика рококо. Хочу сказати, що естетика рококо у Австрійській імперії кардинально відрізняється від того, що маємо у Франції. Бо коли ми вчимо рококо, то ми знаємо, що рококо – це стиль трошки фривольний. Так? Для Франції це дуже характерно. Австрійська імперія відрізнялася, вона ввела рококо, і він стає масивніший, складніший, дещо пісніший, як французький, не такий крихкий. Він скоріше буде нагадувати нам таке пізнє бароко, але він завжди буде присутній і в церкві. І Ужгородський кафедральний собор є тому зразком. Тут ми маємо зразок самоестетики рококо. Якщо можна далі. Отут якраз бачите царські врата. І далі. Тут маємо роботу Йоганна Феха, вірогідно брата Франциска Феха, 1779-80. І далі. І таким чином я можу сказати про те, що ми маємо справу з вами із трьома групами іконостасів. Перша група іконостасів, ми можемо виділити, це такої барокізуючої форми, але вправність плоскорізьблення йде. Друга група – це виразні барокові іконостаси із надзвичайно великою такою архітектонікою, де виходять колони. І третя група – це є іконостаси, які абсолютно витримані у естетиці західноєвропейській, тобто це вже цехова робота. І ми таких іконостасів будемо мати дуже багато, бо в подальшому, у 19 столітті, всі іконостаси підуть у дусі цехової роботи. Це усе. Якщо є питання щодо цього блоку, то я радо відповім.